Олімпійський день розпочали символічним забігом. Далі – підняття прапорів. На відкриття завітав чемпіон світу з біатлону Дмитро Підручний. Я тут зі своєю сім'єю, з дочкою, з дружиною, також зі всіма пробігли це символічне коло в честь Олімпійського дня. Я тут для того, щоб популяризувати спорт і показувати своїм прикладом для інших, що спортом займатися – це весело, це здорово і це круто. Дистанцію довжиною 300 метрів у віковій категорії 9-10 років першим подолав Андрій Похонський. Ця дистанція була дуже важка. Я натренувався бігати на футболі, я ходжу на футбол 4 вже роки. Найстарший учасник забігу – 62-річний Василь Сидорчук. Чоловік розповідає, бігає з 16 років. Є ініціатором щорічного забігу навколо озера Тернопільська озеряна. Чудово, погода головне. Минулу неділю ми бігали півмарафон, я біг 11 кілометрів, я зайняв, пробіг, коротше, зайняв 43 місце серед 150 учасників. Участь у забігу взяв ветеран легкої атлетики Микола Даньків. Тільки прийшов сюди, вже настрої, побігав, підняв, все життя бігаю. Ветеран легкої атлетики, ветеран МЧС. Здоровий спосіб життя підтримую. Діти бігають, я бігаю. Цього року у нас в програмі власне відкриття, розминка, фотоселфі з нашими відомими спортсменами і спортивна програма, яка включає в себе бігові забіги на 12 вікових категорій, починаючи від категорії 0-4 і закінчуючи категорією 60+. Також у нас є присутні локації, такі як стрітбол, юка – це підвид футбольної гри, і також стрільба з гвинтівки біатлонної. Ми знаходимося біля літньої сцени у парку імені Тараса Шевченка. Зараз тут нагороджуватимуть переможців забігів. І перше місце – Раскін Володимир! Оплески йому він найбільше всім своїм друзям аплодував. До церемонії нагородження. Нагороджується Генсіцька Евілія. Сестричка, напевно. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.